Атмосферные осадки в течение нескольких лет оплачивали из своего кармана жители Пермского края. Налоги на снег и дождь были включены в платежки по водоотведению в городе Чусовой. Местный горводоканал решил, что логично плату вводить весной и осенью, когда идут дожди и тает снег. О том, почему не ввели тариф на воздух и, например, на лунный свет, и кому уходили деньги из Чусового, Анна Попова. Київ прокинувся від вибухів, а точніше від звуку роботи ППО. Усі 16 ракет, які рашисти запустили по столиці, збили сили протиповітряної оборони України. Про це повідомив міський голова Віталій Кличко. Утім, 40% киян після ракетної атаки все одно опинилися без електроенергії. Усе через заходи безпеки, які застосовують енергетики під час повітряної тривоги. До вечора... Які володують житлом і опинулися у базі незайнятих у економіці, мусять платити за отоплення, гарячу воду і газ поводле повних альбо, цитата, економічно обґрунтованих тарифів. І неважно, хто ще приписаний у квартири. Ранее яны платили напомніцу тільки за свою долю комуналки.